Air Mirror. Ну це буде швидко. Карту обирав Хумі. Mirror обирав Asus. Сам Хумі грає зліва під червоним кольором, Asus під жовтим в нас зліва, Хумі справа. О, отак буде, напевно, правильно. Карта цікава, не знаю, наскільки тут Air Mirror на ній граються. Це, напевно, перший Air Mirror, який бачу на такій карті. В США Mirror були якісь, але не Air Mirror. Але, я думаю, грати будуть зараз однаково. Два ресурсних. Казарма, і побігли хлопці вже захоплювати нафту. Є перший аеродром від Asus, є перший аеродром зараз від Хумі. Дропів немає. Я бачу, що в чаті хочуть дропи, але дропів немає. Поки що будуть без дропів. Дроп, передроп не сьогодні буде. Не в цьому мірорі. Виїхав бульдозер на центр. А що він там буде робити? Рапторів поки що немає. Ну зараз. До речі, мені не подобається. Тут Asus трішки відстає від Хумі. Але Хумі. Є там захоп. Чому він вежі не забирає? Так, пішло. Пішов захоплювати. Є аеродром. Аеродромів. Ой. Це що? Казарма. Казарма під боком у Asus. А куди розрядився цей хлопець? Одна вежа поки що не захопленою залишається. Так, по бульдозеру прилітає, але казарму добудував. І нафту захоплює. І це Asus захоплює. Нормально. Дуже пізно тут. Вже нафту захопили. А поки що раптори від Хумі непомітні. Чи є вони? Є раптори. Ну, Asus змушений зараз відволікатися на цю казарму. А поки він відволікається, прилітають до нього в гості раптори від Хумі. Не дають зараз захопити нафту. Ну, Asus тут вже спізнюється. Зараз у Хумі економіка більше. Плюс ще зараз, якщо почну... Ооо! Раптори на лазерлоках. Намагається заблокувати зараз аеродром. Asus тут прям дуже сильно не встиг. Відповідає Asus атаками на нафту. Атаки нормальні. Встигає. Але тут не спрацював зараз блок заводу від Хумі. Але проте зараз, мені здається, працює те, що він не дасть захопити цю нафту. Ага, сюди прилітають раптори. Навіть Asus не встигає захопити їх. Просто не встигає. Зараз нафти у Хумі в декілька разів більше, ніж у Asus. Економіка зараз працює не на користь українського гравця. Просто тут ще й піхота. Тут або вибити їх, або продавати цей аеродром. Що зараз буде обирати Asus? Обирає вибити їх. Є ким, є чим. По бульдозерам відпрацьовує. До речі, чинуки поки що в грі. Особливо їх не сильно там атакують. Рапторів дуже багато зараз від Хумі в повітрі. У Asus вони теж є, але... Ага. Ооо. Відстріляли раптори у Asus, але не туди, коли... Не змогли навіть до цілі долетіти. Тут просто це позакривали собою
ці раптори від Хумі. Дуже велика група зараз полетіла у бік бази Хумі, але теж тут якось це, ну, в нікуди. Залишається цей аеродром. Захистив їх. У Каманч. Захистив їх там Хумі. Чергова спроба від Астуса атакувати. Знов тут це вибивається, але ні, тут вже підбитий був цей аеродром, тому не вдалося йому вижити. Каманч теж не сильно тут чимось запам'ятався. І атака у відповідь зараз від Хумі, і теж, до речі, непогано зараз рапторами відзахищав, але один аеродром все одно вдалося вибити. Є стратегічний центр, і полетіло бомбардування. Так. Оце по аеродрому. Так. О, як попадали тут раптори. І тут вдалі дії. Ну, Асус, хоч і не встиг економічно нормально зіграти, захопити собі ці нафтові вежі, які йому повинні були належати, але зараз Хумі деякий час грає без аеродромів, змушений робити нові, і тепер вибиває бульдозери. Асус поки що непогано так покалічив трішки Хумі. В нього є авіація, 3 повних робочих аеродроми. Але тепер треба ще і реалізувати свою таку ініціативу, яку він зараз отримує. Є стратегічний центр. Нафту треба було вибивати. Зараз Асус більш в кращій позиції. Дуже багато тут піхоти всякої бігає по карті. Каманчі. До речі, непогано так відпрацьовує ще і по бульдозерам. Кожен бульдозер мінус $1000. В повітрі є раптори. Ой, по Каманчам змушений зараз працювати Хумі. Вони найвелику загрозу зараз складають для його авіації. Тут взагалі хто кого стріляє? Лазерлоки по чинукам. Чинуки відбиваються. Прилітає зараз спектр Ганшип по стратегічному центру. Стратегія зараз обрана тримати лінію. Вона дає там покращений відсоток на будівлях. Вони краще в грі тримаються при атаках, більш міцнішими стають. Така ж сама стратегія зараз обрана у Хумі. Знайти та ліквідувати тут, в принципі, не потрібно, тому що тут хамерів немає. Ну, зараз по нафті прилітає. Ну, Хумі авіацію потрішку відновлює. Вже немає таких стрімких нальотів під Асуса. Дуже напружена в них гра. На аермірорах дуже багато дій відбувається. Асус намагається знов працювати по ворожим аеродромам. Тому що знов їх тут наробив дуже багато Хумі. Перехоплює собі назад цю нафту. І полетіли раптори від Хумі. Вибивають ресурсний центр. Тут важливо зараз задушити один одного. Економічно нафти вже повинні були бути всі вибиті. Тут ще одна залишається на карті і більше немає. Більше немає. Остання нафтова вежа залишається, коробки потрішку закінчуються. Звісно ж, ця карта з пулу нових, на ній ресурси повністю ніколи не закінчуються, тому що тут є такі позиції, на яких будуть привозити коробки, але дуже
шалена швидкість гри, я думаю, що не вистачить цих коробок для того, щоб закрити всі потреби гравців. Дуже велика кількість тут авіації, яку треба замовляти, дуже велика кількість аеродромів, які потрібно постійно робити. І в якийсь момент просто може не вистачити сил. І як бачимо, зараз у Хумі непогано так виходить відновити свою базу. В якийсь момент він взагалі залишився без аеродромів. Я думав, що для нього це буде фінішна пряма, але ні, Asus знайшов момент, але й ним не скористався. Хумі відновився, причому відновився навіть краще, ніж було. Вже і месників назамовляв, щоб вони зберігли його базу. Але месник не встигає. Але на відльоті можна забирати ці раптори. Пролітає зараз по стратегічному центру. Хумі треба новий стратегічний центр робити. Він відразу ж його робить. Черговий спектр ганшип і щось тепер у Астуса. З базою не все дуже добре. Дуже добре він йшов по цій грі, але якось зараз і ресурси в нього вже закінчуються, і відчувається, що, напевно, нафта на початковій стадії гри все ж таки було дуже важливо, але йому не дав її захопити Хумі, і навіть десь нахабно, навіть дуже довго зайва нафтова вежа в нього була, тому, напевно, і сили були відновити базу. Асуса зараз трішки якось вже не так бадьоро виглядає все. Вже і не така велика кількість авіації літає. Полетіло ще одне бомбардування. Я ж не бачив бомбардування від Хумі. Оп. Ой, відразу два забрав. Нормально. Нормально прилетіло. Є вже і військовий завод. Зараз поїхала потихесеньку хамери вперед. Хамери вже з ракетниками. Ой, а відбиватись від хамерів. Ну, тільки лазерлоками. Тільки лазерлоками. Вибивають ще один аеродром Асусу. В нього є один ще, але навряд чи його вистачить. Да. Резервів вже не так багато. Тут десь бродить Бартон, що мені здалося. Ну і дуже важка гра, якщо чесно. І Астуса вже прям піхотою на базі атакують, хамери є. У Хумі можна, в принципі, зробити під конем. Десь тут Бартон бігає. А, ось він. Ех, Бартон від Хумі. Літає вже остання авіація від Астуса. Але відверто вже з силами проблеми. Вибивають вони все ж. Ресурсний центр. Але тут вже хамери. Хамери вибивати немає чим. Просто хамери зараз доб'ють Асуса без шансів для нього. Тут же чинуки змішались біля останніх ресурсів на цій карті. І тут вже з останніх сил відбивається Асус. Є один Каманч, але його зараз зіб'ють ракетниками. Це вже останні хвилини. Тут пішло захоплення аеродрому. Да, і це початок остаточного кінця. Мені сподобався Асус десь перші хвилини гри. Він трішки
просів, якщо чесно. Але в середині гри він прям дуже близький був до перемоги, але щось пішло в нього не так. Після того, як Хумі залишився без авіації, деякий час він мав всі шанси на перемогу. Але Хумі відновився. І відновився, не просто відновився, а ще і зараз іде на свою 4-ту перемогу. Дуже важливо для нього. Так, хлопці, останні хвилини вже трансляції. Вам треба активізуватись. Я не знаю, хто там з вас зараз лідирує. Я буду дивитись вже під кінець. Хто переможе, можете мені написати в Дискорді, є в описі. Напишіть мені картку. І я вам дам приз. Ну, сьогодні чат більш-менш активний. Тут два Каманчі. Можливо, ці два Каманчі врятують зараз ситуацію для Асуса, але Асус до останнього. Асус до останнього. Не вірить він в те, що він програє. Хоче до останнього боротись, вже немає сил, але він все одно хоче боротись. Човники пішли в атаку. Кидаються листівки. Але чим зараз? Є Каманч. Є Каманч. Асус до останнього. Не вірить він в свою поразку. Вже залишився без авіації, як такої. Є лише один Каманч, який залишається в грі. І збивають його останнього. Зараз збивають і тут Чинук. Бореться до останнього. До останньої секунди. Вже по командному центру просто прилітає. Авіація якась є вже у Хумі? У Хумі є ресурси. $200 залишилось у Асуса. І ресурси більше немає звідки брати. $700 є у Хумі. Але щось я в нього не бачу. Ні авіації. Ну, хамери є. Хамерами можна зараз пускати. І він буде тут таскати. Да, ну може він і дотисне. Зараз ще й переможе. Ну Каманчі є в нього в грі. Поки він їх не втратив, він ще в грі. Це його останні бойові юніти, вони в стелсі. Тому вони можуть зараз наробити тут проблем. Але тут є патріоти, які їх бачать. Я думаю, зараз на звук орієнтується Хумі. Намагається все вибити. Я не знаю, чому Хумі не лізе добивати базу Асуса. Він би зміг залишити на базі декілька цих месників. В принципі, все. Проблему вирішено. Асус повертає Каманчі назад. Треба знов шукати вільні місця. Полетіли підвищення. О, тут бульдозер. Знищений. Каманчі пішли на свою другу спробу. Бачите, Хумі вибивають військовий завод.
Так, рано ми поховали зараз Асуса. Ой. Один Камань збили. Їде група зараз від Хумі. А тут є дрон. Дрон бачить, де вони. Дрон їх бачить. Ще один падає. Асус намагається з останніх сил догравати вже. 2 Каманчі залишається. 1. І пішла остання група, яку Асус, напевно, вже не зможе відбити. Плюс ще доєднуються 2 Хаммери. Гра йшла до останнього. Асус до останнього не вірив, що він програє, але він програє. Вже немає кому відбиватись, залишається останній командний центр. І дива, скоріш за всього, що не трапить. Каманч тут один залишився, але він буде довго тут базу гризти. Хаммери швидше догризуть базу Асуса. Віддавши і ресурсний центр, захопив у нього Хумі. І все. Остання електростанція там залишається. Захопили. Так, а де ще живе Асус? А як? Де? Каркас. Каркас. Каркас зараз. Від Асуса до останнього каркасу. Хоче захопити командний центр. Каманч досі в грі. Невже каркасом зараз переможе? Ну, якщо він зараз каркасом переможе, це буде топ-реплей. Так, ні. Не дали захопити командний центр. Бульдозер на місці. Чинук тут прикриває останній Каманч просто. Асус виживав як міг просто. А Хумі не розуміє, де шукати Асуса, да? А, це. Здається, Асус... Це поразка для Асуса з рахунком 4-2, ну і для Хумі це перемога. Перемога досить така, серйозна, солідна і приємна, я думаю.